Проміняв жуків і метеликів на автомат і життя на передовій. До Рівного повернувся з передової викладач біолога минулому, а нині боєць Нацгвардії Ростислав Шикула. Свого часу чоловік об'їздив півсвіту і зібрав кількатисячну колекцію комах. Але через конфлікт на Донбасі він полишив студентів і став добровольцем. На війні Ростислав не забув про своє хобі та зібрав нову колекцію, цього разу із мін та гранат. А ще зміг зняти всі жахи війни для мирних людей. Ростиславу 42. Він викладає біологію в одному з рівненських університетів. Колекціонує комах. А віднедавна знайшов собі нове хобі – збирає уламки зброї. Знаходить їх самотужки у зоні АТО, де воює за Україну. Я через той збирав їх, що в мене до й вибору не було, насправді. А пристрасть до колекціонування і бажання людям донести те, що вони не можуть побачити в цивільному житті, призвела до того, що я вирішив все-таки привезти ці експонати і показати, чим воюють. Воювати чоловік пішов добровольцем. Улюблену роботу та своїх студентів тимчасово залишив. У зоні АТО Ростислав не лише збирав колекцію вибухівки, а й рятував людей. Деякі жахливі кадри навіть встиг відзняти на відео. По селу, по-моєму. Наверное, де корова. Ні, якраз на бритку. На бритку. Пацани, дітей прикрили. Дітей прикрили. Давай. Я поет, слух. І кок лишаємось. Ви грузіться, грузіться. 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 Я грузіться в машину. Андрюха, їхати з ним. Провівши 45 днів на сході, чоловік повернувся додому і одразу вийшов на роботу. Студенти дуже зраділи цій зустрічі. За власний кошт придбали викладачу бронежилет. Коли він приїхав, ми дуже зраділи, що живий, здоровий. І, напевно, в знак вдячності він нам організував показ цієї виставки, цих всіх експонатів, щоб ми могли їх потримати в руках, подивитися, як це там, в зоні АТО. Студенти зацікавлено роздивлялися уламки зброї, які показав викладач. Тут вціліла частина граду, осколки мін і гранат. Найбільш цінний експонат – покинута каска. Цей шолом «Сфера» використовується підрозділами МВД російськими. Він куленепробивний, він важить 2 кілограми. Через 3 дні у Ростислава завершується відпочинок. Чоловік знову відправиться у зону АТО. Воювати за власну країну він вважає обов'язком. Не хоче підводити батька, який загинув в Афганістані. Якби батько не був у мене військовий, якби він на мене з дитинства не впливав, я думаю, що, можливо, і рішення було б інше. Повернутись? Так, повернуся. Чому? Я давав присягу. Скільки треба, стільки буду.